Доброго вечора. На годиннику 20:30 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. В Хмельницькому жителі вулиці виступили проти будівництва православного храму. Чому хмельничанам заважає таке сусідство? Від 600 до 1200 гривень за 2 гектари землі. Чи готові малі фермерські господарства до можливих змін у оподаткуванні? В історико-культурному заповіднику Межибіч знайшли знахідку, що може змінити уявлення про палац Синявських, побудований у 16 столітті. В обласному центрі з другої спроби розпочали будівельні роботи щодо зведення храму Української православної церкви на території польського кладовища. Про це Суспільному сказав директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чернієвич. За його словами, в 2016 році на сесії міської ради вирішили заборонити будівництво храму на території цвинтаря. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. Розпочали будівництво храму в обласному центрі за адресою вулиця Чехова, 28. На цій ж вулиці з дитинства проживає Віталій Підгайчук. Чоловік в 2016 році, коли вперше розпочалось будівництво, створив ініціативну групу, в яку входили ті, хто проти цього. Ми зібрали майже 500 підписів людей, які є мешканцями цієї вулиці, прилеглих вулиць, людей, мешканців міста Хмельницького, в котрих досі поховані тут рідні. Ми зібрали ці всі підписи, подали на розгляд земельної комісії, і в 2016 році земельна комісія підтримала ініціативну групу і своїм рішенням там чітко вказано – заборона будь-яких будівництв на цій земельній ділянці – вулиці Чехова, 48. На цій території, додає Віталій Підгайчук, до 2015 року знаходились могили. Тут були людські поховання. Зараз забудовник без дозволів забиває сваї в могили людей. Вони навіть поставили туалет. Розумієте, як цинічно? Вони поставили туалет на могилах наших предків. Настоятель храму Української православної церкви протоїрей Іоанн каже, тут будують храм великомученика Дмитрія Покровителя воїнів. Додає, мають необхідні документи, на підставі яких мають дозвіл на будівництво. Вони датуються 2011-12 роками. В Україні було не традиційно, а таке молитовно будовані храми в честь загиблих воїнів вітчизняної, чи зараз яка Другої світової, воїнів Афганістану, і того часу так було відбувалося, Чорнобиля теж, пострадавших всіх. І от на рішенні Верховної Ради вирішили, щоб зробити такий храм-пам'ятку для них, для молитви. От декларація відразка теж, от кадастровий номер, все отак, як воно має бути. Бачите, ні? Все тут, от є, дивіться. От акт виділення теж на постійне користування землі, теж рішенням. Тут насип землі дуже глибокий, через то ми б'ємося, 3,20 насипу більше тут. Через то ми б'ємося сваї для того, щоб був храм. Те, що храм будують на території кладовища, протоїрей Іоанн прокоментував так. Це не від мене залежало, я ж цієї землі не виділяв. Мені виділяли на сесії, на рішеннях, на всьому, розумієте. І так мені сказали, не переживайте, тут це земля міської ради. Голова Хмельницького обласного осередку спілки поляків Франц Міцінський розповідає, на цьому кладовищі поховані відомі для проскурівчан особи. Генерал російської армії, міський голова Микола Сікора, англійський лейтенант Віктор Лоуренс. Франц Міцінський додає. Ми взнаємо, що московський патріархат задумав тут будувати церкву. Більше 500 родичів захоронених, ось вони підписали листи про те, що вони проти того. Це акт вандалізму, який не знає меж. Хмельничанин Віталій Підгайчук каже, на цьому цвинтарі є могили, до яких і сьогодні приходять родичі померлих. Близько метра відстань до вже нині діючої могили і хрести, які на ній були, вже нині зрізані. А ось отут знаходяться залишки пам'ятників, які знаходилися по всій цій території, включно ту, яку зараз забудовують. Подивіться. Бачите, це не те, що вони тут стояли чи їх якось зрушили. Це от суто отак от на одне на одне вони поскидали все те, що вони звідти згрібали. У 2016 році Хмельницька міська рада підтримала ініціативу мешканців даної вулиці щодо заборони будівництва храму, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. Там свій час були могили, були хрести. Відповідно, ніхто не зробив перезахоронення тих останків людей, які там знаходяться, а відбувається зараз забивання паль.
в ґрунт, тобто вони, звичайно, підвали не роблять, не розкопують ці могили, а забивають палі. Це, звичайно, є неприпустиме. І ще в 2016 році сесії міської ради, депутати і міський голова Олександр Семчишин так само підтримали людей, місцеву ініціативу з приводу недопущення будівництва на даній земельній ділянці. Олександр Чорнієвич додає, планують зініціювати припинення акту постійного користування представників даної конфесії та зупинити в законний спосіб будівельні роботи. Анастасія Збродова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину зареєстровано 6 нових випадків захворювання на COVID-19. З них двоє осіб із міста Хмельницький, по одному жителю з міста Кам'янець-Подільський із Шепетівки та по одному жителю із Теофіпольського та Хмельницького районів. Одужало від COVID-19 ще 17 осіб. Зареєстровано один новий летальний випадок. Діагноз встановлено посмертно пацієнту із міста Шепетівка. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 914 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 777 осіб. Зафіксовано 21-й летальний випадок. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. Від 600 до 1200 гривень за гектар на рік хочуть зобов'язати платити усі, хто має більше як 2 гектари землі. Таку правку пропонують внести до законопроєкту про детінізацію сільського господарства. Спочатку в проєкті йшлося про 1400 гривень, проте наприкінці минулого тижня профільний комітет запропонував депутатам зменшити цю суму. Чи готові до можливих змін самі фермери – далі у сюжеті. Це ферма Анатолія Мішова, котрий мешкає в селі Антонівці Ярмолинецького району. «Маю 33 дойних кози, котрі дають до 4 літрів молока в день», – каже чоловік. 15 гектарів землі тримаю під пасовище, додає Анатолій Мішов. «За 12 гектарів державної землі, які я орендую в держави, в мене на цей рік нараховано 17 700 гривень. Дою кізочок, вони мені дають 600-700 літрів молока в рік». Кожна кізочка. Свою продукцію збувають через інтернет, каже Анатолій Мішов. 350 гривень за кілограм, якщо тверді сири. Якщо м'які сири, то там 200 гривень. Якщо 600 літрів, то це 60 кілограм з козочки в рік сиру. За словами Анатолія Мішова, за власні паї він платить окремий податок. За свою землю я плачу земельний податок, він складає приблизно 300 гривень з гектара. За законом, кожен великий, середній та малий фермер, починаючи з 2 гектару, має вплачувати за кожен щорічно не менш ніж 5% від вартості ділянки. В середньому гектар в Україні коштує близько 28 тисяч гривень, тобто податок повинен бути не меншим ніж 1400. Фермери, які вже сьогодні сплачують податок більше, додаткових коштів платити не будуть. Доопрацьований проект закону, за словами авторів, пропонує зменшити ставку на 0,5% з 5 до 4,5%, тобто 1260 гривень за гектар для великих та середніх аграріїв, та на 2% для одноосібників, що складає 560 гривень. Таку суму, якщо закон ухвалять, має сплачувати Анатолій Мішов. Розвитку не буде і в кінці кінців ферму треба буде припиняти. Цей податок має вивести усіх аграріїв з тіні, каже співавтор законопроекту Микола Сольський. В нас приблизно 35 мільйонів гектар в країні обробляється і приблизно за 20 мільйонів платяться податки. Ця норма дозволяє в будь-якому випадку, щоб цей податок в місцеву громаду прийшов. Із податком у 2-4,5% аграрії впораються. Але якщо він буде хоча б на 1% більшим, обробляти землю малим аграріям стане невигідно, говорить науковець Інституту аграрної політики Леонід Тулуш. От малий фермер виростив продукцію, отримав певний прибуток, 2-3 тисячі гривень, багато зараз не отримують. Майже половину, 1500 держава буде забирати. Відповідно, оскільки при цьому раніше вони нічого не сплачували. Для фермерів-одноосібників прописали, що перші 2 роки після ухвалення законопроекту податок становитиме 0%, а потім 2%. Для великих та середніх аграріїв податок до 4,5% збільшуватиметься поступово впродовж 4 років. 2021 рік – 3%, 2022 рік – 3,5%, 2023 рік – 4%, 2024 рік – 4,5%. Дар'я Кінша, Михайло Жила, Олександр Горішевський, Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному.
Основу колони арочної галереї 16 століття віднайшли на території історико-культурного заповідника Межибіж. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор заповідника Олег Погорілець. За його словами, це може змінити існуюче уявлення, як насправді виглядав палац, розташований на території історико-культурного заповідника. Уявіть собі цей палац у 16 столітті. Він прикрашений ренесансною арочною галереєю, яка спирається на різьблені колони, її перший поверх, а другий поверх на ось ці різьблені консолі, які ми бачимо у фасаді його. А я йду вздовж фундамента цієї галереї. Так розповідає про уявну галерею заступник директора історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. Його колега, науковий співробітник Антон Барановський, каже, зверху стіни, яка йде паралельно фасаду палацу, під час розчистки знайшли залишки підпорки під колону. Ми вирішили її трасувати, розчистити, подивитися, як вона стикується з контрфорсами в деяких місцях. І виявили залишки підпорки під колону, якраз, яка знаходиться під цими от стесаними елементами, які підтримували склепіння другого поверху цієї галереї. Що, вірогідно, відповідає на питання, для чого була ця стіна. Вірогідно, вона була якраз для підтримки цієї галереї. За словами Ігоря Западенка, нова знахідка можливо змінить існуюче уявлення про палац 16 століття. Залишки давньої парадної аркадної галереї, яка подібна до галереї знаменитого італійського дворика, яка тут була вздовж усього фасаду. Це повністю міняє вигляд палацу на той час, коли його будували у 16 столітті. Він був абсолютно інакший, не такий, як зараз ми його знаємо. Ігор Западенко додає, археологи віднайшли ще фрагменти самих колон. Є вцілілі фундаменти, на яких стояла колона. Наразі є уявлення про те, який розмір мала галерея і можна відтворити її конфігурацію. Фундамент галереї має довжину понад 30 метрів і заглиблюється на понад 6 метрів у подвір'я фортеці. Це означає, що у 16 столітті це подвір'я було ще нижче і було підняте під час будівництва. А ще за допомогою приладу виміряли і порівняли нову знахідку з колонами, що знайдені раніше, на відповідність розмірам. Ми прикладаємо шаблон і пересвідчуємося, що кривизна поверхні цієї бази, вона така сама, як і біля палацу. Саме на такій базі має стояти колона. Колона прикрашається капітеллю. Знайдені фрагменти колон, розповідає директор Олег Погорілець, розкопали на глибині більше 12 метрів. Ось це частина колони, а ось це верх колони, виконаний в іоничному ордері. Ось така різьба по каменю була в 16 столітті, саме така різьба прикрашала портал з палацу Синявського. І для того, щоб уявити, наскільки це ажурна різьба, я хочу вам продемонструвати ось цей фрагментик. Дивіться, майстри, як ажурно, акуратно вирізали ці фрагменти. Всі ці знайдені деталі, наші археологічні дослідження, дадуть нам можливість відтворити, як виглядав палац Синявський в 16 столітті. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Facebook. Побачимось!